Креатин необхідний для процесів енергетичного обміну у м'язах. Наш організм може виробляти креатин самостійно, але він також додатково потребує креатин з нашого щоденного раціону. Більш концентрований та корисний для організму креатин забезпечують дієтичні добавки. Креатин дозволяє довше підтримувати продуктивність наших м'язів це особливо актуально під час коротких та високоінтенсивних тренувань, наприклад, спринт або тренування з вагою. Ми можемо працювати з м'язами інтенсивніше без надмірного закислення організму.